Світлини з немовлятами залишають на згадку батьки, про згадку незабутні моменти з життя родини. І до нашої студії ми запросили фотографку, яка знає, як потрібно робити такі знімки, як підготувати батьків, дитину і взагалі, наскільки складний це процес. Отож, зустрічайте, це Катерина Григорчук, фотографка новонароджених діток. Дякуємо, що прийшли до нашої студії. Знаєте, Катю, я завжди дивувалася, як же так оці діти лежать, чи сплять вони, чи що вони з ними роблять, фотографи. І взагалі ми зараз дуже багато різних таких фотографій бачимо. Це вже стиль. І цей стиль сформований, і ми дізнаємося більше про те, як же потрібно готуватися, і чому ви обрали його для того, щоб показати свою майстерність як фотографки. Готуватися, в принципі, не потрібно. Потрібно мати бажання батьків, довіряти тому фотографу, якого вони обрали, і просто прийти для того, щоб зберегти ці світлини на все життя, тому що цей період неповторний. І дитина тільки зараз буде така маленька, і ці емоції, те, що ми можемо передати через камеру, залишаються на згадку батькам. Я обрала такий вид фотосесії саме для себе, тому що це дуже красиво. І дуже творчо. Немає, я вважаю, в природі такого стилю фотосесії, як цей, найважливіший. А скажіть, будь ласка, маленькі дітки, от вони декілька днів прожили, і вже батьки не бояться показувати, не бояться їх тримати, там і все, вони ще сплять, так? Тобто на багатьох фотографіях у дітей заплющені очі. Чому саме так? Так фізіологічно підбирається цей вік саме від народження, від 5 до 10, до 14 днів, для того, щоб ми могли дитину зі сплячими очками сфотографувати, тому що вони найбільше сплять в цей період. Але не всім батькам подобаються кадри за сплющеними очками. Інколи вони прям питають, коли йдуть до мене, чи зможу я якось розбудити дитину, щоб вона була з розплющеними очками. А раніше ми взагалі не знали, що є такий жанр, що є такий стиль. Батьки просто фотографували самі своїх дітей, і ось не було так розповсюджено. А зараз ми вже бачимо, що є одяг, є аксесуари, є спеціальні фотосети, підготовлені для таких знімків. Як ви вважаєте, це можна вже вважати мистецтвом чи ні? Звичайно, це мистецтво, як ми пишемо картину, створюються образи, підбираються кольори, щоб це все гармонійно дивилося у кадрі, щоб вони поєднувалися красиво між собою, бо це дає потім нам на виході картинку гарну. Ми зараз бачимо світлини різні абсолютно. Бачимо, що дітки і можуть спати десь, триматися за щось. Це ви так їх викладаєте? Чи як так, це взагалі? Так, це є певні позування, які притаманні саме цьому періоду життя цих дітей. Бо вони ще тільки народилися, вони пам'ятають, які вони були в животику у мами, і ці природні для них позування, їм не боляче, їм не важко, їм просто вони не відчувають, вони просто сплять. Знаєте, часто так, коли дивишся на фотографії, то здається, що ніби викладали, там щось тримали. І в чому взагалі складність такої фотосесії? І для кого вона може бути складною? Для батьків, для дітей чи для фотографів? Складність цієї фотосесії в тому, що це треба бути трошки і психологом, і лікарем, і мати на те певні погляди, щоб створювати ці образи. Треба мати спокій, бути витримку треба мати, щоб ось бути з дітьми. Ми не маємо права на помилку, такі фотографи. Діти – це найцінніше і найдорожче, що в нас є. І коли вони приходять до студії, звісно, максимально все робиться для їх комфорту. Скажіть, будь ласка, а ось це ж відповідально? Надзвичайно. І батьки, особливо в перші дні народження своїх дітей, вони трусяться за ними. І, я не знаю, бояться, щоб ніхто їх не чіпав, щоб ніхто не подивився не так якось і все інше.
але йдуть, але все одно хочуть зробити гарні спогади. Як ось визначити той баланс, щоб вони повністю довіряли, виходить, вам? Ну, я вважаю так, що якщо батьки вже хочуть зробити цю фотосесію, вони вже на підсознанні розуміють, що вони, їм треба довіряти. Батьки придивляються, може, да, там, до фотографів, які їм там імпонують. Зараз це дуже все сучасно, дуже розвинуто, все це дуже освітлено у соцмережах. Тому, ну, не бояться, не знаю, якось ця настільки галузь, ну, як лікарям ми довіряємо, так само ми ж не можемо знати, так і тут. Чи є справді якісь вимоги до таких фотографів? Вони повинні бути, хоча б трошки розумітись, як тримати дитину, тому що там же треба підтримати і головку, і треба правильно її в ручках там потримати, так, і щоб нічого ніде не пошкодити. Тому від вас вимоги, мабуть, до вас вимоги найбільші. Найбільше фотографів ньюборн мають своїх дітей. Звідти вони беруть... У вас є діти? Да, є в мене донька, 11 років, їй вже велика. І найперше – це мати свою дитину, так? І, але не всі фотографи. Є навіть фотографи ньюборн чоловіки. Mm. Їх дуже мало в світі. В нас в Україні, чесно, не знаю. Може, і були колись, але зараз я, ну, не відстежую. От, тому... В принципі, материнські інстинкти притаманні будь-якому віку, мені здається, в жінки, так? І кожен може бути фотографом ньюборн, хто цього забажає, хто буде мати любов в серці до дітей, тому що цю справу треба любити. Любити дітей, відноситись до них ніжно, тендітно, оце їх так викладати, тому так. А ось звідки взагалі пішла така мода на такі знімки? Вона з'явилася якось і вона розповсюдилася усім світом. Ну, так, трошки з історії. В 90-ті роки була така фотографка Анна Гаден. Вона була початківцем цих всіх світлин. І тоді вона була в Америці. І тоді вже почали з'являтися ляльки такі. Одна компанія американська, вона побачила її світлини і почала робити цих ляльок. І вони зайшли на наш український ринок і так ось почали розповсюджуватися ці ляльки, ці світлини цієї Анни. Вона почала навчати людей, тому що ця професія така, що я навчаюся і досі буває, щось мені цікаве. А чому ви навчаєтеся? Що треба пізнавати? Пізнавати щось нове, постійно воно не стоїть на місці, теж цей напрямок не стоїть на місці, постійно щось нове дізнаємося, все це нове йде з-за кордону до нас, бо там воно зародилося і так нове. Що саме нове? Новий реквізит, то буває на кроватці положимо, там своє позування. Там буває десь в якійсь бадєйці, це називається в нас, там своє позування. І тому отак такі різні стилі, по-перше, є. Хтось обирає для себе якийсь от з трьох стилей, так, які існують. Угу. А, до речі, які три стилі існують? Перший стиль – це стиль лайфстайл. Це більше обирають батьки, які хочуть бути більше з дитиною поряд на фотографіях, на цих світлинах. Тобто це дитина в родині, да, такі кадри зазвичай пропонують знімати вдома. По-перше, ця фотосесія на початку свого, вона брала... Ці світлини знімалися вдома у батьків. Так було комфортно для батьків і для дитинки. Це вже потім почали з'являтися студії такі спеціалізовані для таких малесеньких. От. А на початку так. І тому ось стиль лайфстайл більше обирають батьки, які хочуть побільше кадрів родинних, скажімо так. Угу. Другий стиль – це natural simple. Це стиль просто в нейтральних тонах. Білі, бежеві, і він також, в принципі, дуже схожий на стиль лайфстайл, але трошки там більше дитинки все-таки. Ми там акцент такий трошки на дитинку. І той стиль, в якому найбільше працюю я і в тих трошки теж, якщо просять батьки, але оцей мій
найулюбленіший і найголовніший, в якому я працюю, це стиль Newborn класичний. Це акцент виключно на дитину. Вже потім почали з'являтися кадри з батьками, але вони не є основними тут. Не пріоритет. Да, бо батьки просили, почали просити, а можна нам теж пару кадрів. І так воно увійшло. Але на початку це було акцент тільки на дитину. І оці світлини, які ми бачили, оці різні в аксесуарчиках, ці всі позування, ось ми бачимо, що тут акцент саме на дитину. Угу. І більше так на її личко. От ми бачимо, да, от беремо ракурси, завжди фотограф бере завжди личко, щоб а було дуже батькам видно. Батькам же хочеться, щоб їхня дитина не була схожою на жодну іншу. І коли ми бачимо, що є однакові аксесуари, то вже якось не хочеться. І хочеться для своєї дитини щось ексклюзивне, хочеться щось таке особливе, щоб дитина була справді такою, яка запам'ятається на багато-багато років, щоб потім їй сподобалося, коли вона підросте вже. Як вирішувати це питання? Це треба постійно щось шити, в'язати, я не знаю. Ну, що? Ну, на самому ділі так, дуже багато аксесуарів, одягу і так далі. Це ж ви з собою теж принесли ці аксесуарчики. Так, це такі ексклюзивні. От. І тому вибір завжди великий, він постійно оновлюється, майстрині не стоять. Стоять на місці, це десь теж піддивляються, десь за кордоном все це шиють. Але зачасту батьки обирають те, що вони бачать на світлинах. Я завжди пропоную, кажу, давайте щось своє, щось нове, таке, якого нікого не, ну, в кого нікого немає такого, нічого не бачили. Вони кажуть, ні, ми так не можемо, це ж треба нам представити, як воно буде. І тому я вважаю так, дійсно, буває так, що батьки кажуть, ой, це на нашого схожий, ну, лежить, да, на моєму фото, на моїй світлині, ой, цей вже на нашого схожий. І був випадок, один батько каже, так дивись, як він на нашого схожий, давай не будемо вже робити, візьмеш собі цю світлину. Ну так, ну, дійсно, да. Бувають різні такі курйозні моменти, мабуть, так, і особливо, якщо дитина, вона ж маленька, вона може і плакати, вона може взагалі не хотіти в той момент нічого робити, і тоді доводиться переносити, мабуть, так? Ну, в мене не було такого, щоб ми щось переносили, якщо чесно. Комфортно ми знімаємо десь до 3 годин, ця фотосесія триває. А що стосується сну і так далі, деякі дітки, вони сплять. Чому цей період? Так, я знову повторюсь, звід 5 до 14 днів. Цей період найбільше міцний сон у діток. Тому ми наголошуємо для батьків на тому, що треба встигнути в цей період прийти, щоб дитинка гарно спала, і ми зробимо ці сплячі світлини. Ті, хто не хочуть сплячих світлин, вони чекають, поки дітки підростуть і приходять вже ще. Ну, але тут такий ще момент, цей одяг, який шиють майстрині, він, в принципі, розрахований до 5 кілограм діток. Тому таких більш великих, вже більш старших діток у нас немає змоги фотографувати. Або це вже треба замовляти окремо одяг, і вже, ну, ясно, це ясно. Вже інша фотосесія. А ось з приводу патріотичних стилей, чи ви продумували і проробляли щось таке подібне, щоб дітки були, наприклад, в чомусь такому українському особливому? Майстрині, так, кажу, є, ця так, галузь нас... не стоїть на місці. Да, вони шиють, в'яжуть і шапочки, і якісь там такі сердечки. Печки жовто-блакитні, батьки дуже багато замовляють образи, щоб було як прапор український викласти, або дівчата були щось таке жовто-блакитних кольорах, або якісь як вишиванки теж дівчата шиють майстрині, щоб хлопець-козак, наприклад, в костюмі козака, а дівчинка в вишиванці, якась сукня таке. А скажіть, будь ласка, ви справді, чи є конфлікт між фотографами, які займаються класичною фотографією, і ось тими фотографами, які шукають ту нішу, де ще мало хто проявився, ось так, як у вас, наприклад, так, це фотографи новонароджених, чи на кого ви рівняєтеся, чи є світові майстри, які справді вже себе показали, проявили, і можна назвати їх кращими в світі? Є вони, певно, але я не слідкую. Я якось от своєму напрямку працюю, ні на кого не рівняюся, просто знаю, що повинна робити це найкраще. По-перше, це безпека дитини, це на першому місці в нас стоїть, коли батьки приходять.
це найголовніше, що є, це безпека позувань, так, і а ті світлини, які ми можемо їм надихатися, дивитися, да, от як я фотограф в інтернеті, десь в соцмережах дивлюся світових якихось так фотографів можу. Ну, можу, да, дивитися, але там, щоб образ повторити, такого немає. Кожен образ неповторний, бо це індивідуальність і кожна дитина. А чи не боїтеся, що ваш образ можуть повторити, хтось візьме мені, для себе? Ні, нема такого. Може, мені навіть десь приємно буде, що так сподобалась моя світлина. Неможливо повторити один в один. Ну, це неможливо. Але ж ми знаємо, якщо так обрати світову фотографію, то ми знаємо, що багато митців, які хотіли би бути кращими, вони намагаються повторювати знімки відомих майстрів. І це теж, як і в будь-якому стилі, в будь-якому мистецтві, це вважається добре. На перших порах, поки вже не з'явиться ваш особистий почерк. Так, є таке, є фотографи, звісно, у кожного є свій стиль. Тут більше стиль про обробку в фотошопі, коли ми працюємо, так після того, як ми закінчили працювати з дитинкою, в нас є обробка. Вона у всіх різна. Хтось любить більше там рожеві щічки якісь додати. А ви все домальовуєте, так? Чи може бути світлина без фотошопу? Може, ні, вона не може бути без фотошопу, тому що дітки народжуються з якимись недоліками на шкірі, і батькам це не дуже подобається, тому я завжди питаю, може я щось залишу там, ну, ніхто зазвичай не просить залишити, але я так стараюся не дуже фотошоп свої світлини, ну це мій стиль, я це люблю ж і видно, більш природньо. Так, вже ж видно тоді, що так, там так. Змінили у кожного все. Свій стиль і є кому подобається батьками підмальовані щічки і все. Ну. Катерино, а скажіть, будь ласка, от якщо би ви мали таку можливість виділити якісь світлини і відправити їх на конкурси, чи зробили би ви таке? І чи є зараз у світі щось подібне в фотошопів, які, наприклад, вже цікавлять людство, і можна було би їх викласти в найкращий результат, наприклад, так, щоб люди могли подивитися і навчитися самі. От ось із цього напрямку, наприклад, знімків звичайних класичних, де теж люди могли би подивитися і обрати для себе кращий варіант. І, можливо, це будуть і фестивалі, чи конкурси, чи щось іще, що могло би теж дати фотографам іншої суті, щоб фотограф міг себе показати і проявити як митець. Можливо, навіть я думаю, що вони є, і можливо так, що, наприклад, світові фотографи проводять якісь майстер-класи, і є зараз багато можна побачити і на YouTube, і десь у відкритих просторах інтернету, там, де фотографи показують, як можна вдома зробити цю фотосесію і що для цього там потрібно. Але все одно батьки звертаються до спеціалістів, тому що ми бачили колись світлини такі, як з юмористичної такої сторони, як я хотіла і як воно сталося, як вийшло вдома. Ну, звичайно, вдома. Звичайно. Тому так, це треба, мабуть, навчатися цьому ремеслу, так скажемо. Ну, тобто, я взагалі питала про високе мистецтво, де вже є конкурси і таке інше. Мабуть, із цього стилю ще немає. Ну, мабуть, так. То будемо намагатися йти вперед. Може, колись оцей штучний інтелект, який зараз вже в нас набирає обертів, ще деякі фотографи вже показують свої світлини, які вони створили в штучному інтелекті. Ну, там взагалі дуже красиво, але це не дуже воно природньо. Так, а нам хочеться мати мистецтво. Дитинку хочеться так, свою дитинку бачити гарно, і взагалі, щоб такі світлини... Щоб вона була схожа на мою дитинку, так? Так, щоб вони приносили нам задоволення і радість, і естетичне особливо задоволення через багато років. Тож дякую вам, що прийшли, дякую, розповіли що про цей стиль, про те, що там є, які нюанси, бо ми ще не говорили про це сьогодні. Ми мали таку можливість. Катерина Григорчук сьогодні була в нашій студії, фотограф. І ми зустрінемося вже за декілька хвилин.